Неприємний випадок трапився у селі Несторівці Зборівського району із мамою тернополянки Зоряни Савчук. На неї напав пес без причини. Просто підійшов, нанесла сумку, вона хотіла рукою відігнати, він вкусив. Тобто укус був досить глибокий, але на превеликий жаль, вона не запам'ятала, який то був собака. В тому і проблема. Через те, що нам невідомо, чи це чиїсь собака, чи це дикий собака. У лікарні жінці надали першу медичну допомогу та відправили додому. Вакцину, яку одразу колять в таких випадках, не ввели. Її просто немає. Наразі нам сказали, що вакцини по селі Україні немає, відповідно, вколоти немає що. Раніше цю вакцину постачали з Росії, відповідно, зараз через війну не постачають. Ну, але ж можна домовитись іншою країною. Щоденно у тернопільський травмпункт звертається 1-2 людини із скаргами на укуси тварин, розповідає головний лікар тернопільської лікарні швидкої допомоги Ярослав Чайківський. Медики лише обробляють рану, вакцинації антирабічною вакциною через її відсутність вже 2 місяці не проводять. Це пов'язано не з тим, що в нас немає коштів на придбання вакцини, а пов'язано із тим, що в 2015 році Міністерством охорони здоров'я не було закуплено вакцини і взагалі на українському ринку в аптечній мережі не було антирабічної вакцини. 2015 рік лікарня швидкої допомоги протрималась на минулорічних запасах антирабічної вакцини та імуноглобуліну, який теж колять у випадках укусів тваринами. Отримували і канадську вакцину у вигляді спонсорської допомоги. Згідно з протоколами надання медичної допомоги, такі ліки повинні вводитись усім, в кого є покус. Лікарі ж виходять із ситуації, яка склалась. Якщо собака, який вкусив, відомий, за ним спостерігають протягом 10 днів. Коли тварина не загинула, сказу немає. Вакцинувати обов'язково потрібно, коли покусав собака, якого неможливо відслідкувати в подальшому, чи підтвердилась підозра на сказ. Якщо, не дай Бог, стався такий випадок, коли були б чітко виражені там покази до вакцинації, то у нас в резерві на сьогоднішній день є 8 доз антирабічної вакцини. 8 доз антирабічної вакцини вистачає для 2 пацієнтів. В цьому році вже чуємо про те, що міністерство вирішило питання закупівель вакцин, і в найближчі дні в аптечній мережі, в лікувальних установах появиться вакцина. Запас вакцини є і в області – 43 ампули антирабічної і 15 ампул імуноглобуліну. У обласному департаменті охорони здоров'я про те, коли з'явиться вакцина, не чули. Кажуть, Міністерство охорони здоров'я на їх звернення не реагує. Є в нас на сьогоднішній день по окремих районах є відповідна кількість ампул. І ми десь, якщо виникає ситуація така, що дійсно є підтвердження сказу, тобто після укусу тварин і, значить, є лабораторно підтверджено, що тварина, значить, заражена, отримують тоді профілактично, якраз ми десь, якщо в районі є вакцина, значить, ми проводимо якраз вакцинацію, якщо немає, тоді ми, значить, десь перепозичаємо. Офіційних роз'яснень, чому на українському ринку немає антирабічної вакцини, медики не отримували. Говорять, вакцина була російського виробництва, зараз не зареєстрована в Україні. Інші виробники не постачають, тому її немає в аптечній мережі. Ми могли б проводити закупівлю через аптечну мережу, але в зв'язку з тим, що в нас немає зареєстрованого даного препарату, значить, ми не можемо просто їх закупити. Тобто аптека управління готове придбати і кожна лікарня готова закупити. Чому міністерство не зареєструє вакцину іншого виробника і не закупить тепер вже не через тендер, а через систему електронних закупівель, невідомо. Люди ж у відчаї нелегально везуть вакцину із сусідньої Польщі. В українських лікарнях її вводять, заручившись розпискою про згоду на вакцинацію. Адже ліків від сказу не існує. І наголошують, що вести таку вакцину треба обов'язково в сумці холодильнику та з відповідним сертифікатом про термін придатності та іншими даними. Одна ампула закордонної вакцини коштує 40 євро. Для одного пацієнта їх потрібно 5-6. Ми наразі не шукаємо, але якщо, не дай Боже, нам подзвонять з сільської ради і скажуть, що пропав або здох пес, тоді прийдеться шукати людину, яка поїде в Польщу і нам купить цю вакцину.